Скандал навколо освітньої реформи в Україні з боку Угорщини – вочевидь політична спекуляція. На темі грають політики, адже в країні-сусідці не за горами вибори. Про це на зустрічі в Ужгороді заявила міністр освіти та науки України. Мені прикро, що внутрішньополітична ситуація в Угорщині, і, зокрема, передвиборча кампанія, впливає на закон про освіту в Україні. На превеликий жаль, це той контекст, який ми зараз маємо, і ця безкомпромісність позиції Угорщини, де вони кажуть, все зберегти тільки так, як є, вона не може бути прийнятною, тому що теж, як є, не приносить успіху дітям. Наразі ведуться переговори із іншими країнами-сусідками, що теж висловили схвилювання з приводу статті 7 закону про освіту. Як запевняє міністр, як румунські, так польські урядовці готові до компромісу. Навчатися румунською мовою. І ми збережемо їм цю можливість, але ми пояснюємо нашу позицію, що неможливо вивчити добре державну мову за 2-5 годин впродовж навчання в школі. І з Польщею у нас немає ніяких суперечностей. Я зустрічалася з міністром освіти Польщі. Ми про все домовились, ми навіть підписали спільну декларацію. Понад 64% дітей класу національних меншин не складає тестування з української мови. Відтак діти відрізані від можливостей здобувати освіту в Україні. Така позиція не дає в подальшому професійно себе реалізувати. Тому в питанні мови потрібно шукати компроміси, переконана Лілія Гриневич. Тож поки закон на перегляді у Венеціанській комісії, в міністерстві працюють над розробленням спеціальних методик навчання. На мою думку, нам треба врахувати, власне, цю специфіку національних громад, про яку я щойно говорила, в залежності від їхньої мови, до якої мовної групи вони належать, і середовища мовного, в якому вони мешкають. І дати декілька моделей, з яких вони можуть вибрати. Я сьогодні закликала освітян, науковців до співпраці над новими програмами. Ми шануємо право національних громад навчати дітей їхньою рідною мовою. Але це не повинно, і це є положенням всіх наших міжнародних зобов'язань, в якийсь спосіб заперечувати їх вільне володіння державною мовою. За планом, обирати моделі навчання будуть громади разом з батьками. Планується навчання вчителів, які зможуть вільно викладати матеріал на двох мовах. Варто додати, свій візит в області міністр освіти розпочала з відвідин Ужгородської ЗОШ номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови. Чиновниця каже, приємно вражена від методів викладання. Згодом поспілкувалася з батьками школи та колективом. Завтра відправиться до Берегова, де зустрінеться з угорськомовними освітянами.